На міському пляжі у Хмельницькому надзвичайники розгортають мобільний пункт обігріву. Денис! Відсьогодні і поки не спадуть морози, у цій палатці цілодобово чергуватимуть рятувальники, запевняє речник обласного управління Держслужби надзвичайних ситуацій Андрій Козак. Всередині буде тепло, пункт обігріву зможе одночасно прийняти 20 людей. На базі мобільного пункту обігріву любий охочий може прийти цілодобово, безкоштовно зігрітися, по мірі необхідності випити гарячого чаю, пересидіти морози і піти далі. Цілодобово будуть чергувати рятувальники, які будуть підтримувати тепловий режим. І ми також надіємося, що і долучаться до цього процесу і медичні служби. Цьогоріч мобільний пункт обігріву у Хмельницькому надзвичайники розгортали на водохреще. Більше такої потреби не було, каже Андрій Козак, бо температура повітря не опускалася нижче 12 градусів. Останні дні зими на Хмельниччині видалися холодними, тож на території області відсьогодні працює поки що один мобільний, три пересувних і майже 150 стаціонарних пунктів обігріву. В області розгорнуто 147 стаціонарних пунктів обігріву. Ці пункти розгорнуті на базі закладів соціальної сфери, медичних закладів, закладів соціально-побутового обслуговування. В області налагоджено роботу в кожному місті і районі роботу соціальних патрулів для виявлення осіб, які попали в складні умови. Працюватимуть пункти обігріву, поки на дворі не потепліє. У найближчі дві ночі, каже синоптик Люся Ковалишина, температура сягатиме мінус 20 і нижче. Денні температури знаходитимуться в межах 10-15 градусів морозу. Далі це від 28 лютого по 1 березня. Температура нічна у нас буде мінятися не набагато, десь 2-4 градуси, а денна залишатиметься в тих же межах. За прогнозами синоптиків, підвищуватися температура повітря на Хмельниччині почне з суботи. Вікторія Паламар, Ірина Аріон та Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.